Смілі горів приватний будинок на вулиці Семена Палія, неподалік відділення нової пошти. Пожежа спалахнула приблизно о 15-й годині. За розповідями перехожих, що її викликали пожежників, люди із будинка вилазили через вікно. Господиня помешкання отримала значні порізи тіла склом, тож їй надавали допомогу лікарі швидкої. У будинку на момент пожежі знаходилося приблизно 5 осіб. Всі надихалися продуктами горіння, але від госпіталізації відмовилися. На виклик рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини прибули оперативно. Але пожежу виявилося загасити не так легко через кімнати, які були заповнені всіляким непотребом. Як розповідали люди, що гостювали у цьому будинку, ймовірно, загорання виникло через куріння когось із них. Недопалок або сірник потрапив у сміття в одній із житлових кімнат, і воно почало тліти, а згодом зайнялось. В результаті постраждало перекриття будинку, декілька дверей, вікон та домашні речі власниці домоволодіння. Її саму медики все ж з отриманими травмами госпіталізували, а от збитки від пожежі будуть ще підраховувати.